Вітаю вас, друзі! Спеціальна військова операція із блокування Азовського моря для російських окупантів триває за графіком та за планом. Он начал охоту уже с воздуха, дроны Мадяра охотятся на те танкеры, которые на Азовском море снабжают Крым горючим. У російських окупантів стрімко погіршується логістика до тимчасово окупованого Криму, тому що сьогодні вночі сили безпілотних систем Збройних сил України уразили ще 14 суден у Азовському морі, 10 танкерів та 4 пароми. Загалом протягом тижня під удар потрапили вже 90 суден. Жодне із них не отримувало дозволів відвідувати береги тимчасово окупованих територій України, за що вони і поплатилися. І так буде з кожним. Учора стало відомо, що росіяни призупиняють рух Донсько-Азовським каналом та не приймають більше нові заявки на рух через Керченську протоку, а сьогодні з'явилися іще деякі чудові новини. Більша частина російських суден заховалася у руслі річки Дон і боїться висуватися до Азовського моря. Подібні атаки дають одразу декілька дуже важливих ефектів. Звісно, це зрив постачання пального і не тільки до тимчасово окупованого Криму. Це також змушує росіян більше покладатися на сухопутний коридор, а там небезпечно, там також працюють українські безпілотники. Це тягне за собою ще більше здорожчання логістики і, відповідно, товарів. Як бачите, Владимир Путін, хазяїн свого слова, він його дав, він його не дотримав. Но потребности будут обеспечены, и мы будем наращивать и по земле эти поставки, и по морю. Ну а сили безпілотних систем здійснюють поставки із повітря. Можливо, ви колись чули, раніше був такий вислів: Крим буде або українським, або безлюдним. Так ось, щодо безлюдності, то це вже потихеньку відбувається. І завернуть з траси на Веселовську бухту. И людей здесь нет совсем. Так непривычно вообще. Росіяни ніколи не звикнуть до того, що із ними відбувається у тимчасово окупованому Криму, тому що вони просто-напросто не встигнуть. А щоби часу у нашого ворога було іще менше, закиньте вже зараз на русоріз. Тим паче, що за донат від 300 гривень ви можете виграти ось цього легендарного ножа. І чим більша сума кратна 300 гривням, тим більше у вас буде шансів на перемогу, а визначимо переможця ми вже завтра о 10 ранку. Посилання на розіграш лишаю в описі до цього відео. Маленьких донатів не буває, буває мало хороших русських. Щоби хороших росіян ставало більше, закиньте на русоріз. Для того, щоб не пропускати нові випуски, звісно, обов'язково підпишіться на мій канал. Кілька місяців тому Владимир Путін дуже впевнено казав, що він поступово розширює зону безпеки на так званій Росії. Ну вот так зона безопасности, о которой мы говорим, постепенно она создается. Зазвичай усе, що каже Владимир Путін, потім починає відбуватися із точністю до навпаки. Власне, так сталося і цього разу. Російські пропагандисти вже навіть не обговорюють якісь конкретні українські удари, бо поки вони будуть це робити, вдарять іще раз. Пока мы снимаем передачи, прилетают все новые, горят новые заводы, новые нефтебазы. І саме так сьогодні і сталося під ранок, тому що українські дрони рознесли і зупинили роботу Сизранського НПЗ. Нет, давайте не стоять. Он разворачивается. Вон, горит все там. Все горит. Сирена орет. Вон опять взрыв. Где-то над нами сейчас тарахтит еще. А вон летит. Дрон туда летит. Работайте, братья. Дрон летит. Взрывы оттуда идут. Это нам на руку. Взрывы идут оттуда. А вон еще дрон летит. Нифига себе. Опять взрыв.
Сизранський нафтопереробний завод – це дуже важливий завод Роснефті у Самарському вузлі нафтопереробки. Його потужність у відкритих довідках оцінюють приблизно майже у 9 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто він ближче до великих НПЗ за обсягами переробки на так званій Росії. Завод виробляє моторне пальне, дизель, авіакеросин і бітум. Попередньо уражено установку АВТ-5 та АВТ-6, без яких завод не може функціонувати. Результатом удару стало пошкодження 100% потужностей первинної переробки нафти, тобто Сизранський НПЗ має повністю зупинити свою роботу. Із кожною українською атакою безпілотників або ракет російська система протиповітряної оборони демонструє нові рекорди. Рекорди неперехоплення, від яких палає у Соловйова. Как могло некое изделие пролететь 2500 километров по территории нашей страны и не быть обнаружено, а если обнаружено, почему не было уничтожено? И это летит на всей территории страны, и мы это поймать не можем? Из подвески, из говна и пала сейчас всю российскую ПВО можно преодолеть. Російська ППО не відчуває жодного дефіциту. Вона найкраща у світі. Твердо і чітко, без жодної паніки. Кто виновен? Кто позволил? Кто не увидел? Головы должны лететь. Во-первых, без паники. Это специальная военная операция. Зараз росіяни тягнуть бензин із Індії для того, щоб подолати дефіцит. Але це не допоможе у середньо- чи довгостроковій перспективі. На російських заправках Білгородської Народної Республіки зараз заправники виглядають отак, а неподалік від резиденції Владимира Путіна у Геленджику неможливо заправитися. Ребята, вот кто спрашивает, как у вас дела с бензином обстоят, вот показываю, отсюда начинается пробка. Ну не пробка, а очередь на заправку, которая будет, наверное, через километр. И не факт, что там вообще есть бензин. Все вот эти вот люди стоят в очереди по 5 часов. Просто для того, чтобы заправиться. Паливна криза загалом впливає на економіку так званої Російської Федерації та на добробут росіян. Вже зараз деякі компанії підіймають ціни на свої послуги або взагалі відмовляються від доставки товарів. Так, ну что, неполадки с бензином уже дают о себе знать вовсю. Вот Валберес и даже Озон уже потихоньку отменяют посылки в связи с тем, что нет возможности их доставить. Здається, я знаю формулу примусу росіян до миру. Чим більше українських безпілотників та ракет летять до країни боліт, чим менше у них залишається пального, тим більше вони прозрівають і доходять висновку, що необхідно забрати російські війська із території України і припинити війну. Вы должны понимать, вы должны это очень четко понимать, избавиться от всех иллюзий, что это скоро закончится. Это не закончится. Это будет продолжаться и дальше. Это будет разрастаться, это будет ухудшаться и будет эскалироваться. И до тех самых пор, пока война не закончится, до тех самых пор, пока Путин не выведет свои войска из Украины, из всей Украины, включая Крым, это все не закончится. Оця росіянка виявилася дуже розумною, тому що вона усвідомлює, що навіть не тільки вивести війська із території України потрібно, а треба, щоб Путін не був більше при владі, бо усе це буде повторюватися. Будет хуже. Будет хуже каждый день, будет хуже каждую неделю, каждый месяц, каждый год. И это будет длиться и длиться и длиться до тех самых пор, пока он у власти. А значить, є тільки одне правильне рішення. Необхідно, щоб росіяни брали владу у свої руки, щоб Владимир Путін став хорошим. Путина убить. Найбільш агресивні російські пропагандисти, які від самого початку виступали за війну проти України, зараз розповідають, що ситуація у росіян стає критичною, що вони підійшли до дуже небезпечної межі, і треба, напевно, починати воювати одне із одним, тому що вороги так званої Росії, вони у чергах на заправки. Сейчас уже подошли к критической точке. Все, дальше отступать некуда. Враг не где-то там. Враг уже здесь себя показал. На пустих заправках. До речі, оця сама мерзота на початку повномасштабного вторгнення розповідала, що українська армія вже не здатна чинити спротив і що зовсім трошки лишилося до того моменту, як росіяни дійдуть до кордонів із Польщею. Пару дней еще, и мы выйдем на границы, западные границы Украины.
Цель очень простая. Сейчас занять всю территорию Украины. Централизованное управление вооруженными силами Украины уже разрушено. Украинская армия как раз капитулирует очень даже успешно. Звісно, це іще далеко не точно, але я маю таке припущення. Є у мене певне передчуття, що спеціальна військова операція пішла не зовсім за планом. Очень опасная ситуация. Кризис начинает расползаться. Впереди очень драматические события. Дорогі друзі, ми із вами зараз живемо у трагічні, тяжкі часи, але вони водночас і історичні тим, що ми маємо шанс здолати нашого одвічного ворога та завдати йому стратегічної поразки. Це цілком реально. Проте, на жаль, досі всередині українського війська існують явища, які можуть знищити нашу обороноздатність зсередини. Так зараз виглядає будинок родини Станіслава Лучанова, комбрига 155-ї бригади. Де він зараз, нікому не відомо, він переховується. Учора стало відомо, що цілий командир 155-ї окремої механізованої бригади Лучанова, у минулому він був начальником штабу полку «Скеля», втік і переховується від органів слідства та суду, тому що, за попередніми даними, він наказав викрасти та вбити 2 цивільних на Київщині через побутовий конфлікт їх із його дружиною. Чоловіків викрали, вивезли із Київщини на Дніпропетровщину та вбили. Наразі їхні тіла ексгумовано. Зараз заарештовано одного із командирів батальйону бригади, головного сержанта бригади, ну і комбриг невідомо де. Тобто, фактично, майже усе керівництво бригади, ну окей, значна його частина, це була організована злочинна група. На жаль, оця трагедія, яка відбулася, це закономірність, тому що увесь цей час правоохоронні органи не реагували належним чином на подібні повідомлення, на інформацію про те, що в окремих підрозділах Збройних сил України квітне просто криміналітет, і з цим потрібно боротися. Але правоохоронні органи не давали належної реакції, нікого практично не затримували. Та й зрештою відкритим залишається питання, як так сталося, що цією бригадою зміг командувати злочинець, який притягнув до себе на ключові посади у бригаді таких самих злочинців. Чому таке стається не в одному українському підрозділі? І коли цьому настане край? Ми можемо як завгодно сильно бити ворога на його території, ми можемо знищувати стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, але ми можемо зламатися із середини, якщо будемо толерувати подібні випадки, якщо система не буде реагувати, тому що рано чи пізно це призведе до соціального вибуху. Це серйозна загроза як нашій національній безпеці, так і нашій обороноздатності. Криміналізації окремих підрозділів української армії потрібно якнайшвидше покласти край. Не варто доводити ситуацію до критичної. Це може занадто дорого обійтися нашій країні. Ну а вас, дорогі друзі, я закликаю максимально допомагати нашій армії, нашим військовим, які знищують російських загарбників, і які за минулу добу завдяки вам отримали ще 180 нових FPV. Бажаю здоров'я! Ми бійці взводу розвідки мотопіхотного батальйону 23-ї МБР. Висловлюємо подяку благодійному фонду Сергія Стерненка за надані прекрасні русорізи. Як казав Паша Петриченко, їх треба жати, і вони обов'язково мають посипатись. Що, власне, ми і робимо. Слава усій свідомій українській нації! Слава Україні! Бажаю міцного. Ми бійці 33-ї окремої механізованої бригади, батальйону безпілотних систем «Легіон» хочемо висловити щиру вдячність фонду Стерненка за надані оптоволоконні засоби, а саме борти, наземна станція і катушки. Та пам'ятайте, маленьких донатів не буває, буває мало хороших русських. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Шершні-Довбуш», дякуємо спільноті благодійного фонду Стерненко за надані нам FPV-дрони на оптоволокні. Ці дрони – це величезна допомога нам в нашій складній роботі по захисту нашої батьківщини. Не забувайте, що кожен донат, кожен невеличкий донат – це величезна допомога силам оборони України. Це допомагає нам захищати вас, ваших близьких та рідних, захищати нашу Україну. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Секретний русоріз вже працює.
Ми воїни 3-го полку ЦСО дякуємо спільноті Стерненко за ці чудові дрони. З їх допомогою ми будемо ще ефективніше нищити логістику ворога. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Так, у нашій країні є дуже багато проблем, і їх потрібно вирішувати. І я закликаю вас говорити про ці проблеми, не мовчати. Саме це є шляхом до того, щоб ми ставали кращими і зрештою перемогли так звану Російську Федерацію. Ми не можемо собі дозволити перетворитися на те, проти чого сьогодні воюємо. Допомагайте українському війську. Говоріть правду.